Вітаю наших телеглядачів. Розпочинаємо новини громад. У студії цього тижня для вас працює Тетяна Москальчук. У Чемеровецькій ОТГ встановили новий дитячий майданчик. Сучасний ігровий комплекс розташований на подвір'ї ДНЗ «Сонечко» села Жердя, куди нині ходить 42 дитини. Майданчик складається з декількох ігрових елементів – гойдалок, гірок та пісочниці. На таке оновлення витратили понад 60 тисяч гривень. Був, просто не такий, без качельок, просто була там ракета, домик такий, теремок, там так називається. Це ще з радянських часів він залишився. У Красилівській ОТГ взялися за пасажирські перевезення. Так у громаді задумалися, як зробити транспортні послуги якіснішими. З цією метою працівники міської ради провели перевірку маршрутів загального користування. Особливу увагу чиновники звертали на порядок видачі квитків пасажирам у міському та приміському транспорті. Всім доброго дня, шановні пасажири. Звати мене Дмитро Вікторович. Ми з міської ради. Хочемо перевірити ваші білетики, а також пенсійні посвідчення. Давайте всі білетики або той документ, який дає вам право на безоплатний проїзд. Ось є пенсійне, так? Добре. У Ізяславському районі діє мобільний соціальний офіс. Спеціалісти районного центру соцзахисту надають консультації жителям району за місцем їх проживання. Цього разу виїзний прийом здійснювали у Шекеренецькій та Борисівській сільраді. Найбільше селян цікавили умови надання субсидій та пільги для осіб з інвалідністю. У Волочиській міській ОТГ оголосили конкурс проєктів, що фінансуватиметься з міського бюджету. Суму, яку не повинна перевищувати подана ініціатива у випадку її втілення – це 200 тисяч гривень. Конкурс проводять уперше. Загалом жителі громади подали 12 заявок, а 9 проєктів допустили до другого етапу. З 5 по 25 листопада кожен житель громади може піддати свій голос одночасно за 3 проєкти. Голосувати можна як в інтернеті, так і з допомогою паперових анкет. Там різних сфер життєдіяльності громади ці проекти стосувалися. Зокрема, це і питання енергозбереження подавалися проекти, що стосуються благоустрою нашої громади. 7-ма школа Старокостянтинова відзначила ювілей. У жовтні цього року навчальний заклад святкує 35-й день народження. За цей час школа випустила у світ близько 2000 учнів. Тут працювало більше 140 вчителів. Очолювали заклад у свій час 3 різні керівники. Усі вони завітали на ювілей. Великий концерт та подарунки для рідної школи підготували учні та випускники. Наостанок гості святкування зробили фото на згадку. Представники із Нетішина вибороли призові місця на відкритому чемпіонаті нашої області із скелелазання, що проходив у Кам'янці-Подільському. У ньому взяли участь спортсмени з Житомирщини, Краматорська, Львова, Чернівців, а також Республіки Білорусь. У змаганні взяли участь 12 юних скелелазів зі спортивних клубів «Вершина» та «Пульсар». І хоч нетішинські спортсмени займаються не більше року, та вже на цих змаганнях отримали хороші результати. Потрібно було пройти 20 трас за 2 години. З наших, учасників Марія Тонка, вона посіла перше місце, в віковій групі 10-11 років. Кратюк Михайло, 16-17 років, посів так само перше місце, він пройшов половину. Друге місце посів Осадчук Владислав. Я задоволений. Цією спортивною новиною ми завершуємо випуск новин громад. Далі очікуйте продовження інформаційного вечора. До зустрічі!